Рік тому жителі області довірили їм представляти свої інтереси. 365 депутатів різних рівнів – стільки слуг народу на Сумщині. Про результати роботи і досягнення звітують публічно і відкрито. Облаштування у Сумах камер відеонагляду, ремонт шкіл і дитячих садочків, оснащення сучасних харчоблоків. На це звертали особливу увагу міські обранці. За ініціативи секретаря Сумської міськради Олега Резніка після кількарічної перерви запрацював громадський бюджет. Основні, на мою думку, прийняті рішення були це саме те, що ми змогли реалізувати проєкт «Безпечне місто», реанімували саме громадський бюджет. На наступний рік було виділено, депутати підтримали саме виділення 10 мільйонів гривень. На даний час вже подано 38 проєктів. Представники фракції «Слуга народу» в обласній раді говорять, є багато напрацювань в сфері освіти, соціального захисту та особливу увагу приділяли медицині. Була зустріч в Києві з міністром, і ми вже зараз отримали субвенцію з державного бюджету на підтримку наших закладів охорони здоров'я. І 13,5 мільйонів із них піде на погашення заборгованості по Роменській психлікарні. Заборгованість накопилася ще 2 роки тому при проходженні контрактування з переходу на нову систему з НСЗУ. І зараз це питання вирішено, і це є таким дуже важливим питанням і соціуму, і сімей, які там працюють, бо там працює близько 700 людей. Наймасштабнішим медичним проєктом називають реконструкцію онкологічного диспансеру. Ми були в офісі президента, в офіс президента нас підтримали. Ми зараз проєктуємо унікальне здання, де будуть лікуватись наші мешканці безплатно. Це унікальний буде проєкт, який немає на Україні. Ми показали, що ми можемо працювати, що в нас є потенціал. Що Сумська область не тільки проса, вона й може. Сумський же район своїм головним досягненням вважає збереження важливих інфраструктурних об'єктів. Найголовніше, я вважаю, що ми за цей рік каденції зробили, ми передали в рамках децентралізації все майно в ті громади, де вони фізично знаходяться. Це всі заклади медичної, медичні установи, це всі заклади культури, вся мережа музичних шкіл, художніх, гуртків, клубів, будинків мистецтв. Все це збереглося. За сприяння народних обранців на Сумщину з державної скарбниці було залучено значні кошти, зокрема на будівництво автошляхів в рамках програми президента «Велике будівництво». 200 кілометрів доріг. Це державного значення, 150 кілометрів доріг місцевого значення. Тобто ми розуміємо, що темпи великі, ми відкрили 6 амбулаторій, будівництво яких, на жаль, з 2018 чи 2019 року не могло завершитись. Також ми відкрили приймальні відділення. В цьому році ми заклали в бюджет на наступний рік збільшення заробітної плати для наших лікарів. Сподіваємося, що така ж ініціатива від президента буде і по вчителям. Соціальні ініціативи, розбудова інфраструктури. Команда «Слуги народу» на Сумщині дбає про дозвілля молоді. Для цього обіцяє створити у місті сучасну і креативну локацію, якою має стати парк Кожедуба. Про виконання передвиборчої обіцянки і те, над чим ще варто працювати, депутати розповідають під час великого звіту, ініційованого головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк. Сумчани, у свою чергу, розповідають про найважливіші для них результати роботи обранців. Дороги до Києва там і остальні, тобто, ну, і місцевого значення. Я керівник закладу дошкільної освіти. На наш заклад за сприяння Максима Зеленського на 22-й рік додаткові кошти на капітальний ремонт даху. А у цьому році Максим нам виділив 50 тисяч на розробку кошторисної документації для цього капітального ремонту. Оцінка його тільки з позитивної сторони. Я хочу сказати о діяльності президента. Мені кажется, президент производит перестройку существующей системы. Он корни ломает эту систему. Он ведет работу на будущее. Это гораздо важнее и гораздо ценнее то, что он делает. Зараз партійці працюють над обласним бюджетом і кошторисами громад, аби Сумщина вчасно і в повному обсязі була забезпечена усім необхідним. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ.